Розпочався нічний рейд правоохоронців о 21:30. Мобільна група із 6 співробітників Запорізького районного управління поліції прийшли до одного із ресторанів у Вознесенівському районі. Перевірили у його працівників та відвідувачів наявність ковід-сертифікату про 2 щеплення, негативного ПЛР чи експрес-тесту або довідки про одужання, а також наявність спиртовмісних антисептиків у закладі та розмітки для дотримання відвідувачами соціальної дистанції. Перша вакцина була в августі місяці. Перша вакцина у мене була у серпні, а інша у вересні. Сертифікат у мене є, і я не бачу нічого поганого для себе у вакцинації. Я особисто у людей не перевіряю документи про щеплення тощо. Це там адміністрація. Кожен працівник вакцинований. Перш за все, ми робили вакцинацію прямо в закладі. Ми міняємо маски кожні 2 години, ми викидаємо маски в спеціальну урну. У нас є журнал температурного скринінгу на вході. Спочатку перевіряємо температуру, перевіряємо сертифікат і тільки після цього просимо зайти, підійти до столу. Ми просто питаємо, є сертифікат чи немає. Ну, ви маєте право заглядати, дивитися? Ні, ми не маємо права заглядати, дивитися. Ми маємо право спитати, чи вони є. Наступним перевірили одне із кафе на бульварі Шевченка. Там 40 працівників, 40 осіб, каже адміністраторка закладу Антоніна Боса. Виїзні бригади. Ми робили усі вакцини цілеспрямовано, щоб не стояти у чергах, щоб нічого не робити. Якщо у когось немає, вони роблять або тест, або сидять вдома на карантині з наших співробітників. Є такі, які сидять вдома? Є, є. Ну, може 10%, тому що ми самовільно, ми нікого не примушували, але в нас керівництво створило усі умови для зручного вакцинування з виїзними бригадами, щоб довго не стояти у черзі. На момент перевірки о 22:10 у цьому кафе було 8 відвідувачів. Всі вони відмовились спілкуватися із журналістами. З карантином менше стало людей, менше відвідувачів, менше персоналу, ну, але бажаючі працювати і відвідувати є. У нас є можливість замовити з собою, тому є ще доставка. Третім закладом, який перевірили правоохоронці, був ресторан на вулиці Жаботинського. У мене якраз таки справка оздоровлення. У мене довідка щодо одужання. Я перехворів у вересні. Намагаємося перевіряти на вході у людей документи. Повинен бути чи сертифікат щодо вакцинації зелений, чи довідка про одужання після COVID-19, чи ПЛР-тест із актуальною датою. Ні, в мене немає сертифікату про щеплення. Я перехворіла на коронавірус. У мене є довідка. Порушень карантинних заходів під час перевірки у цих закладах не виявлено, повідомили Суспільному представники мобільної групи. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.